Кортеж прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана в Німеччині потрапив у ДТП. Унаслідок аварії загинув 61-річний поліцейський. Як повідомляє німецьке видання «Зівенактуель», аварія сталася вранці 24 червня в Штутгарді. У момент, коли кортеж супроводжував Орбана в аеропорт, 69-річна жінка на БМВ виїхала на перехрестя. Вона не врахувала, що перехрестя вже було перекрито поліцією для колони. Автівка жінки зіткнулася з мотоциклом, яким керував 61-річний поліцейський. Унаслідок удару мотоцикл відкинув ще один мотоцикл із поліцейським. Обидва правоохоронці отримали серйозні поранення.